Розквітають посмішки навколо. Радісна луна, веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх. Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань. Увага, увага, дорогі школярі, любі педагоги, шановні батьки та гості нашого свята, ми раді вітати вас на подвір'ї школи. 1 вересня – це ніжна, лагідна, турботлива пісня батьківських сердець. Діти, та й ми дорослі, переступаємо поріг дитинства, зазираємо у юність, торкаємося зрілості. Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів. Сьогодні дійсно свято, свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне. Заходьте дружно і сміливо, маленькі учні, в добрий час. Життя цікаве і щасливе розпочинається для вас. Ми вітаємо школярів 1 А-класу та їхню першу вчительку Єрмоленко Аллу Васильівну. До внесення державного прапора України стояти струнко. Право внести прапор надається Старостенку Олександру, Громовій Вікторії та Кургускіній Катерині. Усміхнеться доля, за життя ми.
право покласти квіти до меморіалу слави надається учням 11 класу Гавриленко Максиму та Білоус Аміні. Директорове слово. До слова запрошується директор школи Москаленко Максим Валентинович. Добрий ранок, шановні учні, батьки, гості. Сьогодні в цей прекрасний сонячний день хочу привітати наших учнів зі святом 1 вересня. Це свято особливо для наших випускників, але воно найособливіше для наших першокласників. Хочу їм побажати, щоб у вашому тернистому навчальному житті було все добре. Головне, слухайтесь вчителів, слухайтесь порад своїх батьків, навчайтесь на відміну, щоб у вас все було у нас гаразд. Хочу подякувати нашим підприємцям, батьківському колективу, батьківському комітету на чолі з Кулібабою Романою Валентиновичем за підготовку школи до навчального, наступного навчального року. Усіх тих людей, які були причасні до підготовки школи, усіх вас вітаю сьогодні з цим прекрасним святом. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, удачі зі святом. Шановна громада, на нашому святі присутні гості. Керуючий справами районної ради Лалов Сергій Вікторович. Селищний голова Науменко Валентина Андріївна. Заступник голови приватного підприємства агрофірми «Славутич» письменний Євген Миколайович. На нашій лінійці присутній шкільний король наук. Такого високого звання він досяг завдяки старанності, добросовісному ставленню до навчання та сумлінності. Це Гавриленко Максим. Йому слово. Дорогі першокласники! Сьогодні ви стаєте частинкою дружної родини Червоногригорівської загальноосвітньої школи. Тож бажаю вам наснаги, успіхів у навчанні. Нехай кожен урок буде для вас як казкова подорож у країну знань. То сміливо крокуйте вперед, учіться, творіть, дерзайте. Наша школа наповнилась знову. Маленькі друзі біля нас стоять. Давайте надамо їм слово, бо вони щось хочуть нам сказати. Тож до слова запрошуємо нових учнів, які сьогодні увійдуть до нашої шкільної родини. Здравствуй!
день, румлянець. Я не сплю, дивлюсь давно на новенький ранець. 6 років був я просто хлопчик, машинки грався і гуляв. Та бездійснилася моя мрія, школяриком я став. Скажіть мені, у вашій школі уроки моди також є? Бо я моделлю хочу стати, міс світу, стережись мене. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії свої не зраджу ніколи, тож знайте, я буду директором школи. А ми обіцяємо гарно навчатись, гарно в уроках не ловить, поводитись завжди справно, а школу наче рідний дім любить. Наші перші вчителі хочемо сказати, ми вам добрі нації не будемо всувати. Хоч нам хотілося поспати, бо вранці сон миліш за все. Та знаєм, треба поспішати, бо кожен день знання несе. Навчатись на відміну, ми будемо віднині батькам своїм на радість, на славу Україні. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас. До слова запрошуються учні 11 класу. Друзі, навчатися нелегко, проте дуже цікаво. А роки шкільного життя впливають швидко, ви й не помітите, як станете дорослими, як ми. І повірте, зараз, коли ми вже стоїмо на порозі дорослого життя, то по-доброму заздримо вам, першокласникам, бо у вас все ще попереду. Перший учитель, перший урок, і на перерву перший дзвінок, перші диктанти, вправи, задачі, хай не лякають вас перші невдачі. Хай вам щастить у навчанні, малі. Знаєте, і ми першачками були. Школу свою ми лишаємо на вас. Ви – наша зміна. Ви – перший клас. Надається право нашим найстаршим учням привітати першокласників. Добрий ми очима настрій.
та цим барвистим рушником. Нехай буде він для вас оберегом на всі роки шкільного життя. А ще, дорогі діти, засіваємо ваші голівоньки житом пшеницею, щоб зростали ви не пустоцвітом, а сповнені зернами знань. Шановні випускники, непомітно пролетів час, і ви стали дорослими. І дівчата чарівні красуні, і хлопці змужнілі юнаки. Сьогодні ви дивитесь на першокласників і усміхаєтесь через їхню незграбність, несміливість і сором'язливість. А не так давно ви були також маленькими і, можливо, ще смішнішими і сором'язливішими. Але то було колись. А сьогодні запрошуємо вас до слова. У нас малеча, так упевнено щебече. Не зустрічав я ще таких, мабуть, буде діло з них. Нехай щастить вам, малюки, ростіть здорові та сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі. На лінійці ми найстарші, отже висновок такий. Пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний. Вже не можна впустувати, бити в вікнах шибочки. З кого ж будуть приклад брати жовтороті первачки? Ми, 11 клас, вже й за розум братись час. Всім майбутнім школярам, ви навчайтесь на відмінно. Не підводьте ваших мам, не лініться, не пустуйте, не втрачайте голови. Не сваріться, пам'ятайте, школу нашу прославляйте. Будем твори всі писати, лекції конспектувати, реферати друкувати, вчасно заліки здавати. Попрощалися ми з літом, але зовсім не жалкуєм. І терпкі, осінні квіти вчителям своїм даруєм. Вчителі, журавлі, на високім небо крадіть.
настала найурочистіша мить нашого свята. Зараз озветься до нас своїм лунким голосом перший шкільний дзвінок і сповістить про початок нового навчального року. Право дати перший дзвоник надається учню 11 класу Гордієнко Дмитру та учениці 1 класу Неізвісній Марії. Я не пробіжуся сьогодні. Не треба? І пати ходила. Відкрий нам швидше школа двері, хай на щастя стелиться рушничком поріг. Сріблястий дзвоник нас покличе знову в країну знань, щасливих вам доріг. У нас дзвінок до школців скликає, канікули скінчились, вчитись час. Щасливі усмішки, скрізь музика лунає і поспішає діти в перший клас. Приурочена Дню знань оголошується закритою.